Пан В'ячеслав разом з мамою їде до Будапешта. Чоловік каже, завжди обирає КПП Косино для перетину кордону, адже тут рідко бувають черги. Я на перший раз переконаю кордон здесь, і це в Косово ніколи не буває. І здесь дуже гарні люди, гарно все проходить, все чітко перевіряють. Прикордонникам і митниці, приклад, ми тут не перший раз проїжджаємо, ми завжди їдемо сюди, а це черги, які на других постах і митницях, і на кордоні, це тільки ворогу на користь. Протягом останніх днів на контрольно-пропускному пункті Косино фіксується зниження пасажиропотоку. Прикордонники пов'язуються з початком навчального року та закінченням туристичного сезону. Наразі можемо говорити про те, що пасажиропотік зменшився у зв'язку з закінченням туристичного сезону. Більшість в даний момент перетинають кордон громадяни, які їздять за покупками та на роботу. Пані Віталія займається перевезеннями. Жінка каже, найчастіше їздить саме через КПП Косино, адже очікування займає мінімальну кількість часу. Везу пасажирів, пасажирськими перевезеннями займаємося, везу пасажирів у Будапешт. Так, дуже задоволені, швидко, завжди комфортно, привітно. На пункті пропуску є автомобільна та пішохідна смуги. Серед порушень, які фіксували прикордонники протягом останнього часу – незаконне переміщення зброї, наркотиків та психотропних речовин. Також виявлялися підроблені документи, здебільшого це документи про непридатність до військової служби. Чоловік призовного віку 18-60. Охоронці кордону вкотре наголошують українцям та іноземцям, варто детально ознайомитися з переліком усіх необхідних документів для перетину рубежу. Хочеться наголосити, що до закордонних поїздок потрібно готуватися заздалегідь, перевіряти свої документи щодо дійсності, чи термін дії паспорта не закінчився, та справності паспортних документів. А також категорії 18-60 щодо підтверджуючих документів, уточняти інформацію так, як можна і на гарячій лінії, так і можна на сайті Державної прикордонної служби. Та якою б не була мета вашої поїздки за кордон, прикордонники радять готуватися до неї заздалегідь, аби не дестабілізувати ситуацію на КПП.